Київ, Харків, Запоріжжя і пари з усіх куточків Дніпропетровщини. Віденський бал 2019 пройшов на благодійних засадах. Торік захід приймав Дніпро. Однак п'яту річницю вирішили відзначити по-особливому. Этот бал впервые зародился именно на этой площадке, и было принято решение провести его здесь. Сегодня будет все очень контрастно, от нежности, сентиментальности до рока, страсти. До благодійної програми цього року долучилися 5 пар. Помогаем мальчику, страдающему ДЦП, Эдику Суслову. Что ему нужно? Мы договорились о том, что Италия его примет, консультация, лечебные мероприятия, реабилитационные мероприятия. Но туда просто нужно выехать. И где-то порядка 20 тысяч гривен нам нужно собрать. Кожен бал, за традицією, відкривають дебютанти – юнаки та дівчата віком до 24 років. Вони мають особливий дрес-код – чорні фраки та білосніжні сукні. Цього року 11 пар дебютантів. Серед них як професійні бальники, так і аматори. У Богдана не получался элемент в общем венском вальсе, а я как опытная бальница решила ему помочь. В общем, помогла, и нас организатор поставил вместе в пару. Комплексная подготовка дебютанта венского бала – это не только мы учим их хореографии, это полный комплекс. Они работают с имиджмейкерами, девочки учатся, как правильно носить макияж. Мы приглашаем бизнесмена в нашу школу, чтобы действительно люди молодые получили некую светскость. На вивчення хореографії пішло більше 3 місяців. Репетирували щосуботи. Ми підготували танцювальну програму, обов'язковий полонез, вальс і польку. А також у нас з'явилася група танго. Це дебютанти наших минулих сезонів, які не готові відпустити наш бал, і ми не готові відпустити наших дебютантів. Родзинка цьогорічного балу – діти. Вони вперше взяли участь у заході та на завершення урочистої частини танцювали у парах з дебютантами. Найлюбіший танець у мене саме це вальс. Він більш такий спокійний і ніжний, урівновішений. А у меня танго. Почему? Потому что оно резкое, красивое, четкое. Також у програмі заходу – оперні арії, виступ військового оркестру і 4 майстер-класи. Для проведення останніх запросили танцмейстера із Харкова. Для мене сьогодні зовсім новий формат. Обычно я займаюся соціальною латиноамериканською програмою, посещаю і організовую фестивалі по бачаті, по сальсі, по кізомбі. Здесь мене пригласили на венський бал, де я буду теж давати майстер-класи по венському вальсу, по польці, по бачаті, звісно, і по сальсі. Взяти участь у майстер-класах міг кожен охочий, в тому числі гості, які до цього танцювати не вміли. Натомість професійні пари змагалися за першість у конкурсі. Лучшая пара получит путевку на море, на 2 персоны, да. У каждой пары индивидуальный номер. Будем по секрету, даже у нас будет военная тематика. Віденський бал тривав до глибокої ночі. І з миті, коли паркет покинула остання пара, почалося планування наступного балу. Юлія Бублик, Андрій Сергєєв, новини 9 каналу.